маєте на увазі, що Тимошенко могла змінити свою позицію. Ну, звичайно, на цей випадок є хороша українська приказка. Горбато могила справить. Насправді Тимошенко і брехня це дві сестри близнючки. Тому що, коли вона була прем'єр-міністром, вона внесла законопроект, щоб іноземні громадяни і навіть іноземні держави купували українську землю. А сьогодні, коли не при владі, розказує, що захищає фермерів. У Біблії написано по ділах судіть, а не по словах. Так, от діла, і кожен може переконатися, зайшовши на сайт Верховної Ради, і я закли... Закликаю людей бути небайдужими, а самим зайти і прочитати цей закон 21.43 від 28.02.2008 року. Вісить на сайті Верховної Ради і почитайте, кому прем'єр Тимошенко на виконання меморандуму з міжнародним валютним фондом пропонувала продавати землю. І сьогодні фактично Порошенко і Гройсман продовжують політику Тимошенко. Вона хотіла землю іноземцям продати. Сьогодні Порошенко Гройсман хочуть, підписавши меморандум з Міжнародним валютним фондом, продати землю, нашу українську землю. Чому ми? вимагаємо, щоб це було в конституції, записано, що фермери господарі на землі. Тоді їм нікуди діться буде, тому що закон змінити 226 голосів. А щоб конституцію поміняти, треба 300 голосів. І тому, якщо ми в конституції запишемо, що основна форма господарювання на селі це фермери, вони вимушені будуть проводити політику розвитку фермерського господарства, uh -huh. а не чекатимуть, коли буде можливість протягнути закон про ринок земель, привести сюди латифундії, які будуть сіяти тих. Техні... Дічі культури, аби якнайшвидше заробити грошей, і в селі не буде ні корівника, ні телятника, тому що ні, ні свинарника, тому що нікому не треба тварини, не соціальна сфера. Транснаціональним корпораціям треба тільки одне: в легкі і швидкі гроші. А заробити вони їх можуть тільки на технічних культурах. Невеличка ремарка і питання: а як щодо відкритих ринків землі, які існують по всьому світі, Ваша позиція? українська земля не може бути товаром, тому що давайте уявімо через 100, через 200 років народжують. Це нові покоління українців. Якщо ми сьогодні іноземцям продамо землю, як це пропонувала Юлія Тимошенко, як це зараз хоче зробити Петро Порошенко і Володимир Гройсман. Через 100, через 200, через 50 років, на якій землі будуть жити українці, де вони будуть заробляти гроші, щоб себе прогодувати і свою сім'ю. Тому, наприклад, є маса земель державних запасів, невитребувані паї, їх вони не інвентаризовані, ніхто не знає, скільки їх проведіть інвентаризацію. Наприклад, є люди, які не мають Падкоємців, люди старшого віку, які хочуть продати свою землю, щоб полікуватися, продайте державі цю землю, а держава хай здає в оренду. Але земля має належати українським громадянам, українцям, українським фермерам, українським селянам. Хто в нашому розумінні фермер? Це не той, хто в Києві на асфальті Звичайно. сидить. Тому що, коли ви подивитеся статистику, то сьогодні Київ це найбільший сільськогосподарський регіон, бо фірми зареєстровані в Києві, а вбивають дороги, обробляють землі, знищують екологію. Логію на Чернігівщині, на Полтавщині, на Сумщині, тому ми пропонуємо обмежити розмір землі в одні руки. Фермер це той, хто живе на цій землі, обробляє її і сплачує податки до цього місцевого бюджету. Okay. А не сидить у Києві латифундист, бахматюки, косюки заробляють мільярди. А людям копійки на паї платять.